Отож, це був новий проєкт «Сьомого каналу». Дивитися його ви можете один раз на два тижні по понеділках о 17:10. ЦВК завершила прийом документів. Хто та як іде у президенти? Саме цю тему за декілька хвилин обговоримо разом з нашими гостями. А зараз до інших новин країни. На з'їзді політичної сили «Народний фронт», який відбувся 2 лютого, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не схвально висловився як про Російську Федерацію, так і про її лідера. Розмірковуючи про геополітику, він озвучив своє бачення місця України у світі і не зміг не згадати про Росію та Путіна. Україна – це Європа, ЄС і НАТО. Росія – агресор. Путін – Ну і зараз з нами на телефонному зв'язку політолог Тарас Чорновіл. Тарас, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю так само і вас, і ваших гостей. Як ви для себе можете охарактеризувати ці ось публічні слова, сказані Арсеном Аваковим, та, по суті, нецензурна лайка з свого вуст, чи може собі дозволити міністр МВС такі висловлювання? Давайте так, я сам, у мене просто там рівень відповідної сім'ї був, культури і все, дозволити собі будь-які вислів матерною мовою, чи там грубою, я собі не можу, але давайте не забувати, що саме оцей слоган, ця лайка, вона пішла від досить широкого кола людей знизу, вона пішла від фанатів, які в той момент, в 2014 році, коли почалася російська агресія, проявили особливу жорсткий патріотизм і пішли дуже багато з них воювати, захищати Україну. І це є вираз, який суспільство його адаптувало і сприйняло тільки в той момент, коли там йшли відповідні лайові слова, замінювало їх продовженням, повторним ще раз тим самим ла-ла-ла. І всі розуміли, про що йдеться. Тобто, насправді, ця фраза, вона десь стала одним з моментів висловлення позиції простих українців до агресора, до лідера агресорів. Чи можуть собі це дозволити не тільки прості українці, але й політики? Як, коли і в який залежно спосіб? Перше, мені здається, що просто вживання саме матерних слів, політик має на нього накласти собі абсолютно 100% табу, просто табу. Але натяки на цю фразу, знову ж таки кажу, там, сказавши, що Путін це є ла-ла-ла, мені здається, і всім було б все більше, ніж зрозуміло, і Авакові, і будь-хто інший могли б собі дозволити. Все ж таки вирішування в середовище, де є велика кількість телекамер, де, очевидно, відбувається пряма трансляція на цілий ряд телеканалів, очевидно, в повному формі, виражатися не можна, тому що це вже є мова звернення не до Росії, а це є звернення до свого виборця, до своїх громадян, серед яких можуть бути серед глядачів випадково там і діти і тому подібне. Тому треба просто трошки не забуватися про місце і час, і обставини, в яких ти це говориш. Тепер, чи можуть взагалі жорсткі такі обставини речі говорити політики? Так, можуть. І Україна тут не є єдиною, не є винятком. Більше того, ми в цьому плані, мабуть, найбільш сонотливі. Якщо ми згадаємо вислови американських лідерів, багатьох французьких, та й британських, і інших, які собі дозволяють щодо країн і їхніх лідерів, які є їхніми опонентами, можна згадати риторику британських політиків, скажімо, щодо Аргентини в час Фолклендської кризи. Насправді там ніхто не підбирав слів і ніхто не церемонився. Трамп це зрозуміло, він у нас дуже красномовний, але будь-який інший президент США у ставленні до певних країн, які є опонентами США і їхніх лідерів, якщо вони переходять якусь межу, межа, скажімо, ведення агресії, то що вони теж не підбирали слів. Тому насправді чогось страшного в цьому нема. Є інший нюанс, який мене десь трохи засмучує, тому що насправді певний оцей такий жорсткий випад вислів Авакова, він прозвучав не зовсім у вакуумі. Він прозвучав, як мені здається, внаслідок певного нервозного зриву, тому що
одна з груп політиків, членів Народного фронту, яка поставила собі фактично завдання, досить подібне до того, яке Путін ставив, правда, що там Порошенка должен уйти проти Порошенка, і вони теж визначилися, що Народний фронт має зробити все можливе і неможливе, щоб Порошенко не міг стати знову президентом. Там це Аваков і Мартиненко, і певні групи зв'язані з ними. І вони підштовхували Арсенія Яценюка на висунення на цих виборах. А мені здається, що така жорстка риторика, спрямована десь в зовнішню сферу, вона не стала просто виявом тільки світоглядом Авакова, але й наслідком певного збурення і жорсткості психологічної через те, що провалилася ідея протиставити Яценюка Порошенку і створити додаткову інтригу. Тому насправді тут є ще й підспудна певна частина. Але ще раз кажу, що стосується жорстких слів і фраз, мені здається, що коли це говорять не люди з народу, скажімо, футбольні болівальники, а політики, можна говорити натяками, можна говорити жорсткими словами, але все-таки те, що не підпадає під цензуру, те, що сигналом перекривається в телеефірах, коли це йде запис, а неможливо зробити таке, скажімо, при прямій трансляції, це повинні уникати. Ну і може зовсім останнє, зовсім абсолютно не можуть такі речі робити, тільки дуже вузьке коло політиків. Це, як правило, дипломати і міністри закордонних справ. От була історія, коли точно за ту ж саму фразу поплатився наш міністр закордонних справ, перший після Майдану, Андрій Дещиця. Пригадуєте, тоді була дуже дивна якась провокативна подія під російським посольством, і в мене відчуття, ну я пригадую просто, що деякі з людей, які пробували штурмувати російське посольство в Києві весною 2014 року, потім випили в Москві. Лідер наш Даку, лідер батальйонного братства, активісти так званого братства «Третій Майдан». І вони робили провокацію Дещиця, розуміючи, що це казус беллі. Напас на іноземне посольство – це, по суті, привід для відкритої війни. Пішов їх усмиряти, заспокоювати, переконувати. І щоб трохи заспокоїти натовп, йому довелося заспівати так само оцю ж саму пісеньку. Повністю без купюр, без цитат. Але він прекрасно розумів, що коли міністр закордонних справ співає подібне і виходить на таку межу, він повинен попрощатися з професією, попрощатися своєю посадою. Дещиця дійсно скоро пішов з посади міністра закордонних справ. У випадку міністра внутрішніх справ трошки інша ситуація, але теж, я б ще раз сказав, виразити ставлення до агресора – це одне, але фільтрувати слова – це трошки друге. Дякую вам за коментар. Тарас Чорновіл, політолог, був з нами на телефонному зв'язку. Ідемо далі. На Івано-Франківщині Богородчанська релігійна громада храму святих апостолів Петра і Павла перейшла до Православної церкви в Україні без священика. Про це у Фейсбук повідомив депутат Івано-Франківської обласної ради. Цитую: «Ось як піп тікав під гімн України, що треба щось комусь пояснювати», – написав депутат. Додам, що настоятель храму протоієрей Володимир Шувар вийшов з Палацу культури, де проводили збори під гімн України та вигуки «Ганьба». У місті Дніпро підпалили кафе. 3 лютого близько 19:00 двоє осіб кинули в кафе дві пляшки з невідомою речовиною, яка в подальшому зайнялась. Внаслідок підпалу постраждало троє людей. Вони отримали опіки рук. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 10 років. Наразі поліція встановлює осіб, причетних до підпалу кафе. І ще одна новина. У Раді хочуть заборонити російських спостерігачів на виборах. Відповідний законопроект зареєстрували у парламенті сьогодні у понеділок. Одна із співавторок проекту Ірина Геращенко написала, що у ньому йдеться про можливість участі спостерігачів з Росії в українських президентських і парламентських виборах. Ну і ми переходимо до нашої основної теми, яку зараз будемо обговорювати у лайв-студії. Рекорд за кількістю кандидатів. ЦВК завершила прийом документів. Саме ця тема у нас найближчої півгодини.